Український боксер Віктор Вихрест 8 лютого у Німеччині провів свій перший бій на професійному рівні. За 55 секунд він переміг білоруса Андрія Мазаніка. Проте протягом тижня спортивна громадськість більше говорила не про дебют, а дискваліфікацію його тренера і менеджера від Федерації боксу України, заяви міської ради Кременчука, яка планувала забрати квартиру і стипендію у спортсмена, його точку зору про ситуацію, що склалась дебют та плани на майбутнє, прізвисько та бажання поїхати на Олімпіаду, як виник варіант з переходом у профі та чи вимагали в нього платити відступні, читайте в інтерв'ю на Sport24. А сьогодні ви зможете послухати думку менеджера Віктора Андрія Котельника щодо ситуації, яка склалась, як далі буде поводитися менеджмент Віктора, які плани щодо нього у профі. Перед тим, як перейти до інтерв'ю, не забудьте підписатись на наш канал, якщо ви цього не зробили, а після перегляду нажати лайк чи дизлайк і написати свій коментар. Ви в останньому інтерв'ю сказали, що будете подавати в суд на федерацію. Так. На якому етапі зараз? Є вже десь підготовлена заява, подана в суд? Як тривають зараз перемовини з федерацією, яка ситуація? Ну, зараз наші юристи мають дати запит в Міністерство та Федерацію боксу України, на якій підставі вони прийняли таке рішення. Ну, тобто там то вже юридичні ті питання до займаються безпосередньо наші юристи і будуть займатися. Тому що я рахую, ця дискваліфікація для тренера Віктора Вихреста, ну і для мене, ну це, можна так сказати, це приниження. Якщо Федерація боксу висловлюється, що ми одна сім'я, одна родина, а приймає за кулісами такі рішення, я рахую, що ні я, не Олександр Ляховий нічого поганого для України і для українського боксу ми не зробили. Ми популяризуємо бокс, розвиваємо наш вид спорту. Безпосередньо Ляховий Олександр, він має, крім Віктора, і ще й молодих перспективних боксерів, і вони його, можна так сказати, дискваліфікували на 3 роки. Чи то просто фейки, чи то, що вони пишуть, чи то вирішили там група 5 людей таке рішення прийняти. І якщо ми кажемо, що ми вся боксерська родина, то я рахую, що ми погано для держави точно нічого не зробили, тому що Віктор сьогодні під прапором України переставляє Україну на міжнародному рівні, і Віктор вирішив сьогодні стати професіоналом. Це його особисте рішення. Я йому таки в тому допоміг, посприяв з контрактом. А виключно рішення було за Віктором, і він дорослий чоловік, він сам приймає рішення, де йому бути, чи в збірні, чи в незбірні. Тобто я хочу відповісти на запитання, якщо ми є велика боксерська сім'я і родина, то хіба в сім'ї так поступають? Якщо ми, може, навіть щось неправильно вчинили, то Федерація боксу мала мене набрати чи Віктора, і ми мали сісти за стіл переговорів і прийняти рішення, правильно ми поступили чи неправильно, і тоді вже хай вирішував би виконком, чи б правильно ми поступили чи неправильно, і ми б мали висловити свою точку зору стосовно того, на якій підставі нас хочуть дискваліфікувати. Документи від федерації ви бачили? Ми ще не бачили. Ну, юристи зроблять запит до Федерації боксу, до Міністерства молоді та спорту, і вони мають дати цей запит, на якій підставі. Чи федерація, то що, якийсь каральний орган, чи хто це, вони прокуратура, що вони... Я сьогодні не є членом Федерації боксу України, щоб вони мене відсторонювали на 3 роки від боксу, тому що цей вид спорту допоміг мені самореалізуватися. І я допомагаю самореалізуватися тим боксерам, які зараз є, які є в олімпійській збірні і які є в академії боксу. Я частину питань ретранслюю ті, які писали вболівальники. Вболівальники писали під багатьма статтями, вони домовлялись між собою до того, не змогли домовитися, вийшли в публічну площину. Чи були якісь там перемовини до того, про які ми не знаємо, не чуємо між вами, Віктором, федерацією, про те, як вийти з цієї ситуації? Все було, в принципі, після європейських ігор добре. Віктор став чемпіоном європейських ігор, все було стабільно. Для Віктора це реально змагання були, до яких він готувався більше року часу. Ну, наскільки я розумію, що не треба було Віктору боксувати на чемпіонаті України, який для нього нічого не вирішував. Але
Федерація боксу України на чолі з головним тренером вирішили, що він там має боксувати. Значить, це вже показує якусь нечистоплотність Федерації боксу і головного тренера. Тому що якщо ви розраховуєте сьогодні на цього хлопця, то для чого ви ж бачили, які він бої провів виснажливі на європейських іграх? Йому треба було дати відпочити. У нього жінка була в положенні, в нього дитина там за пару днів до чемпіонату родилась. Тобто, ну я рахую, що в нього багато було таких форс-мажорних питань, він просто емоційно не відійшов. Ну, ви розумієте, що тільки на протязі 2 місяців виступати ще на змагах. Це суперважка категорія, це трошки інші люди, ніж в легкій вазі. І ну, я це говорю як професіонал. Розумієте, от ті, хто там приймає такі рішення, це дилетанти для мене, розумієте, тому що вони бокс телевізора навіть не знають. А я це знаю, тому що я там був. Розумієте, я вам кажу те, що я відчував, і я знаю, в якому положенні був Віктор. І якщо б Віктор був би впевнений в тому, що він був, є першим номером і конкретно готується на Олімпійські ігри, хоча після європейських ігор і до європейських ігор ми остаточно знали, що ми готуємося до Олімпійських ігор. Ну ті умови, які створили сьогодні йому в команді, і сьогодні федерація заявляє, що він перший номер, ну то я хочу відкрити і федерації боксу, і головному тренеру, чому всі перші номера їздили на одні турніри, а Віктор їздив з другими номерами. Що вони лукавлять? Хай розкажуть людям правду. Я вам розкажу, що відбувалося, і нічого нового я не придумав. Тобто я розказую речі, які були. І це Віктор в четвер на прес-конференції розкаже і відкриє людям очі. Про що ви, хлопці, говорите? Про якого першого номера? Перші номера їздили на одні турніри, а Віктор їздив як запасний варіант на другі турніри. Стосовно того, що вони на нього розраховували. Якщо на людину розраховують, значить він їздить як і повноцінна перша команда. Ну, то моя точка зору. Ну, в них є своя точка зору, це їхня особиста. В інтерв'ю нам Віктор сказав, що ви з Донатасом контактували щодо того, що він буде переходити. Так, я рахував, що коли ми були впевнені в тому, що і Віктор безпосередньо прийняв таке рішення, я зателефонував виконуючий директор Федерації боксу України і поставив його до відома, що Віктор завтра буде підписувати контракт. Раніше ми це не могли зробити, тому що я не хотів, щоб так, що і не вийшлося підписати контракт, і так, щоб його з команди зробили його запасним варіантом. Тому я рахую, що зі свого боку я поступив правильно і коректно, коли Віктору підійшли ті умови, ми його за день повідомили, що завтра буде така подія відбуватися Віктора житті. Тобто, ну, в принципі, ми за кулісами нічого, я повідомив, як це би мало бути. А федерація сьогодні говорить, що за 2 тижні, хто ті ліміти встановлює, за 2 тижні чи за 3 тижні, це його рішення особисте, і коли він був впевнений в тому, ми повідомили федерацію. Я рахую, що ми правильно поступили, і ми повідомили. Тут не було такого, що хтось когось не повідомив. Тобто, і безпосередньо сам Донатас сказав, дякую, що попередили, що ми знали, як себе вести. От і все. І через 2,5 тижні вони прийняли за кулісами таке ганебне рішення. Я рахую, що це 2014 рік, 14-й, то що диктатура якась, ну, то мені це нагадує часи Віктора Федоровича, знаєте. Ну, що хотім, то й ділом, хотім, піднімаємо, хочемо, опускаємо. Ну, то я рахую, що я для цієї країни багато чого зробив. Я прославив цю країну, я став срібним призером Олімпійських ігор 2000 року. І люблю цей вид спорту і розвиваю. І мені це подобається. Притягую людей, партнерів для того, щоб цей вид спорту розвивався. А мене сьогодні зі мною і з тренером Віктора Вихреста, ну, поступили взагалі. Ну, я рахую, що це не то, що неправильно, це непорядно по відношенню до бокса. Люди, які вкладають душу, серце, які тратять свій час, і сьогодні якісь люди, якісь там, не знаю, скільки там людей приймають такі рішення. Ну, я рахую, що люди, які приймали рішення на виконкомі, їм явно місце не на федерації. Якщо вони людину, яка прославила свою країну, свій регіон, і вони сьогодні мене просто дискредитують, вони мене не визнають, чи що я, ну, мені їхня думка не важлива, визнають мене чи не визнають. Я, і чи дискваліфікація буде, чи не буде, я і далі буду розвивати бокс, тому що це моє життя. І завдяки боксу я багато чого в житті досягнув. І не їм зі мною розправлятися, чи дискваліфіковувати, і чи якісь інші речі робити. Ну. Чи були до вас звернення від когось, не називаючи прізвища, бо це можна судовий позов зараз
наткнутися щодо відступних за те, щоб Віктор переходив в профі? І щоб вас там з тренером не чіпали? Я вам скажу, дивіться, що ні тих відступних ми ні в кого ніколи не брали, це Віктор особисто. Я просто знаю, як спортсмен, як боксер, все, що Віктору запропонували, все Віктор сам отримав. Ніяких відступних, ніхто. Я не буду зараз тут вдаватися, що вони думали. Ну, ви розумієте, що це все не просто так, і це когось заділо. І не то, що вони там дорожили Віктором. Якщо б вони дорожили Віктором, тобто він би і був першим номером. Якщо його примусово заставили боксувати на чемпіонаті України, що вони кажуть, що це його особисто. Ну, якщо ви людину кудись готуєте, тобто, ну, ви знаєте, ви маєте розуміти, що людині якось треба відновлювати час від часу. Плюс в нього були народження дитини, ну, тобто жінка в положенні, і багато різних. Ми зараз не будемо там оправдовуватись, да. Віктор в фіналі поступився. Ну, були на це свої причини. Ну, оправдовуватись не будемо. Але ті умови, які сьогодні створила федерація безпосередньо, і то, що вони кажуть, що мікроклімат там якийсь. Який мікроклімат може бути, якщо людина сьогодні пішла від них? Про який ми мікроклімат можемо говорити? Цитую. В'ячеслав Голосков. За мій перехід у профі продав взяв 65 тисяч доларів. А сьогодні в інтерв'ю на сайті федерації тодішній менеджер В'ячеслава заявив, що, виявляється, Продивус вкладав теж свої гроші у Голоскова, тому мав право забрати ці кошти з контракту. Чи пропонували якусь схему вам по Віктору? Тобто, що Продивус складав, чи хтось інший кошти в нього, і тим людям, можливо, заплатити потім теж відступні, чи їхній відсоток від контрактів? Дивіться, що стосовно з Віктором. В нас є партнер, і безпосередньо моя промоторська компанія АК-1, яка безпосередньо отримала екіпірування, давала преміальні йому за всі змагання, давала, отримала його сім'ю. І це не просто була зарплата. Віктор, коли сказав, які йому умови потрібні, ми переговорили з нашими партнерами, які їй допомагали. Віктор безпосередньо. Все, що їм просив, ми повністю все йому допомагали, як могли. І в тому числі і преміальні за його старти всі давали. Стосовно федерації боксу. То, що було з Гласком, це їхнє особисте, хто там які відступні давав, мене це ну, не цікавить. Тому що, щоб федерація боксу зрозуміла, я хочу сказати, це не я це робив, це безпосередньо зі слів боксера, які тут є. Тобто, ну, це їхнє особисте. То, що каже Сергій Михайлович Анчишин, це його теж особисте. Це єдина людина, яка сьогодні підтримує федерацію боксу України. Ну, кожен має право на свою думку, підтримує, то і підтримує. Хоча ми з ним і дружимо, і там багато чого разом проводили. Ну, його думка така, моя думка проста. Ну, він сьогодні відстає сторону федерації боксу. Ну, це його особисте, хай відстоює. Я проти федерації боксу не маю. Для чого вони об мене сьогодні і Віктора тренера повитирали ноги? Федерацію боксу ніхто не чіпав, ніхто не робив. Вони перші почали. І я рахую, що з їхнього боку, так як вони кажуть, що зараз некоректно команду треба об'єднувати, так от вони роз'єднуються. Вони роз'єднують сьогодні бокс. Тому що якщо вони дискредитують таких людей сьогодні в українському боксі, ну, якщо у вас таких людей багато, ну, то я не знаю, що тоді, як нам далі рухатися. Ну, це моя особиста думка. Не називаючи прізвища, ще після чемпіонату України, багато людей мені з боксерського середовища казали, що складається враження, що Віктора намагається викинути зі збірної, каже, спровокувати, щоб він пішов геть, і хочуть усунути, відповідно, Котельника як менеджера Віктора і Замотаєва, по фактично Замотаєва теж у вас, так? Угу. Ось від того, що вони тут мали свої боксери чи якось впливали, і що справа переходу його в профі, це було питання кількох місяців. Наскільки це відповідає дійсності, що вже тоді був тиск, намагання якось викинути, не йшли на контакти? Так, ну, так. Є багато, знаєте, підводних течій, які я зараз говорити не буду. І я хотів би, знаєте, підкреслити сьогоднішня ситуація. Ну, я не та людина, яка буде мовчати. Скількох людей вони повитирали ноги. Нема питань. Да, за керування в Федерацію боксу України багато що Володимир Степанович досягнув. Але це не завдяки йому одному. Це завдяки боксерам і їхнім особистим тренерам, і штату, і людей, які працювали на благо національної збірної. Це не є заслуга одної людини і всієї федерації боксу. Не було б боксерів, не було б тренерів, нічого б цього не було. І сьогодні вони показують, як вони поступають з людьми. І я хотів би ще підкреслити, чому така ситуація. Тому що до сьогоднішнього часу всі мовчали. Я мовчати не буду, тому що я, знаєте, відбувся як людина, як діяч і людина, яка багато чого зробила для свого виду спорту.
Я не тільки руками вмію добре махати, а й ще інші речі. Розумієте? І тому, коли сьогодні дискредитують людей, які багато чого в спорті досягнули, сьогодні це стосується кожного. І вони сьогодні показали своє настояще обличчя. Сьогодні вони з нами так зробили, ви будете наступні. Ну вони, ви хлопці, помиляєтесь, так не буде. Кожному часу є кінець. Є початок, є кінець. І прийде тому кінець. Розумієте? І тому сьогодні не тільки я покажу свою думку, хай подивляться на опитування «Вихрест Федерація боксу», і оце їхній, можна так сказати, результат праці їхньої, які вони хороші, як вони себе вихваляють. Це їхній цей вирок. Не я вирок якийсь роблю, чи от вони собі самі підписали цей вирок. І буде це зараз чи пізніше, ну, нема вічного нічого, всі міняються, і президенти міняються. І так само буде і тут. Якщо вони сьогодні хочуть пообтирати ноги об людей, які прославляли свою державу, і вони сьогодні там керуються якісь державними зрадами, так я вам хочу сказати, ті, що керують сьогодні Федерацією боксу, коли я виходив з прапором України, то вони ще були взагалі не біля бокса. Ті, хто сьогодні там якісь мають висловлювати якісь свою думку. Коли я виходив з прапором і коли я відстоював честь України. І не їм мене судити явно. І тренера Віктора Вихреста. Тобто є багато запитань. Я не хочу зараз тут в площину війни. Тобто воюють такі дураки. Я хочу довести спільноті, що сьогодні з нами поступили і поступлять з іншими так само. І я мовчати не буду. Сьогодні весь боксерська родина, повірте, не за них. Ви подивіться, скільки сьогодні людей пишуть. І не в хорошу сторону про Федерацію боксу, а ті всі заказні статті, які вони роблять, це їхні особисте. Хай візьмуть в тих боксерів, з якими вони не розрахувалися, інтерв'ю, чого вони не візьмуть. Хай Віктор Вихрест четверг розкаже, як вони йому обіцяли преміальні, яку йому створили атмосферу в команді. Розумієте? Можна багато на рахунок того говорити. Я не хочу зараз конкретно когось звинувачувати. Для чого вони поступили з нами, і особисто зі мною я і так буду робити. На мене та дискваліфікація їхня, що я колись не буду. Я от зараз поїду в Кривий Ріг до свого друга Олександра Владислава Біндера на турнір. І що вони мене, виженуть звідти чи що? Я буду там як почесний гість. Виженуть вони мене з турніру? Я буду їздити і надалі. На мене це не впливає, їхнє рішення. Можливо, мирова зараз якась? Як вийти на статус-кво? Я не хочу з кимось воювати. Я хочу, щоб ми сіли за стіл перемов. Разом з Володимиром Степановичем Продіусом. І я рахую, що якщо ми сім'я і родина, в кожного є свої амбіції, сісти і порозумітися. От наша мета і наша ціль. І я хочу просто довести, що мені цей вид спорту не байдужий і не збираюся комусь щось доводити. Просто сьогодні об нас хочуть повитирати ноги і показати, що ви будете робити те, що ми вам скажемо. Сьогодні демократія, сьогодні не комунізм. Враховуючи, як спільнота відреагувала, як реагують велика кількість боксерів, колишніх функціонерів, тренерів, яких викинули. В даному випадку треба йти до кінця. Чи будете ви ініціювати, щоб тоді відбувалося, не знаю, буду. Я буду точно до кінця. Я задню передачу не маю. Зміна керівництва федерації, зміна підходів, в принципі. Я не на це налаштований. Я рахую, що вони сьогодні принижили весь український бокс. На чолі зі мною і Ляховим. Це приниження взагалі для всього тренерського штабу, тому що якщо сьогодні людина, яка за 3-4 тисячі гривень за копійки тренує і показує результат, на всякі пожарні цей тренер підготував двохразового чемпіона Європи. Розумієте? І сьогодні вони взяли його, просто позбавили тренерської діяльності. Ну я рахую, що це ганьба просто. Тому всьому, що відбувається, що може ще бути, які аргументи, які докази можуть бути тому, що вони зробили. Вони самі собі показали своє сьогодні лице. Їх це ніхто не просив. Вони як мінімум мали, якщо ми щось неправильно поступили, зв'язатися з нами і якось прийняти це разом, це рішення. Що ми зробили так, що ми, може, зробили не так. Святих немає, всі помиляються, щось роблять не так. Я рахую за кулісами те, що вони сьогодні зробили показово з Олександром Ляховим і зі мною, це неправильно. Боксери-професіонали можуть брати участь в Олімпійських іграх. Ліцензійних турнірів ще не було. Чи розглядається якась така можливість, щоб були мирові якісь переговори і
А Віктор ж таки поїхав на один з ліцензійних турнірів. Ну, це вже питання безпосередньо до Віктора Вихреса. Це ж, ну, він, йому ж приймати участь, не мені. Я можу йому тільки підсказати, порадити. А, ну, ви зрозумієте одно, що сьогодні перший номер і інший боксер. Розумієте, який виграв чемпіонат України. І, в принципі, якщо з моєї точки зору, ну, я рахую так, що якщо чемпіонат виграв, ну, тобто, то буде неправильно по відношенню до боксера. Для чого тоді чемпіонати проводити, да? А возити там іншого боксера. Я рахував, що просто Віктору не треба було їхати на той чемпіонат, тому що він просто був не готовий до того чемпіонату. От і все. Тому що тут треба брати палку двох кінець. Тобто цей боксер, який сьогодні виграв чемпіонат України, він теж заслуговує кудись поїхати, чи там навіть на той же олімпійський турнір. Тобто, ну, склалася ситуація. Ну, сьогодні є в нього всі можливості бути першим номером, тому що Віктор вже професіонал, і завоювати ліцензію на олімпійські ігри – це мрія кожного боксера. Перейдемося до переходу в професіонали. Чому EC Boxing Promotion? Тому що в Україні кожна аналітика, яка писала, мало відома промова, відомий промоушен. Ми тут нічого не знаємо. Я вам скажу одне, відношення, хороші умови, і безпосередньо до тої компанії має відношення промоутер, який був колись в мене. Пітер Ханрац, який багатьох боксерів забирав в Universum Box Promotion, і в тому числі це були брати Кличко, Дар'юш Міхальчевський, Артур Грігорян, Октай Уркал, Істван Ковач, я, Дзинзерук, Сидоренко, Фелікс Штурм, Жоль Терде і багато різних відомих і сильних боксерів, які в аматорах були, і так само були чемпіонами світу професіоналів. Тобто це все оцей чоловік тих боксерів набирав. Багато, може, ще когось не згадав, але от це ця людина, яка має безпосереднє відношення до цієї компанії невідомої, але вона є стабільна, вона є на ходу, і там є всі можливості стати чемпіоном світу. Це такий перехідний період для великих компаній, для виходів на зовсім інші ринки. Тут умови, не знаю, перехідний період для боксера в цьому промоушені виходить, так? Ну, ви розумієте, зараз такий час, що то не так, коли там брати виступали, чи там по 40 боїв будуть проводити не титульні бої. Тут планується, ця компанія планує до кінця цього року або початку наступного року Віктора вивести на пояс чемпіона Європи. Тобто в нього є всі можливості, всі завдатки. Ну, тобто треба просто пройти ту процедуру тих раундів і піднятися в рейтингу. От яка перша ціль зараз Віктора, тобто почати набирати ті раунди, суперників з кожним поєдинком буде все сильніше і сильніше. Ну, все далі залежить, ну, все Віктора в руках. Ну, матеріал він хороший, він здібний, працьовитий боксер. Саме головне, що він має бажання, напор, це саме головне. Ну, далі ще все в його руках. Ви на 5-6 днів були довше в Німеччині, відповідно. Так розумію, ввалися ж якісь перемовини про наступний бій, щось підбиралася, якась інформація? Коли ну, це... стосовно боїв ще не готовий сказати, але планується в кінці березня. Де це бій буде, ще невідомо. Ну, в ближайший час ми повідомимо про це. І Віктор безпосередньо зараз вже мав сьогодні полетіти, але в зв'язку з тим, що буде прес-конференція, він до четверга лишається тут, і в п'ятницю він летить в Німеччину готуватися далі. Ви добре сказав, що колись по 40 боїв треба було проводити, та зараз достатньо інколи 3-4 бої провести, і тебе виводять вже на якісь топові бій з великими контрактами. І тут велику роль відіграє медійність самого боксера. От чи є у вас якийсь план, як ви будете працювати над цією медійністю Віктора? Це в Україні, в Європі, і виходити на ринок США? Чи кінчі хто це буде? Ну, Віктору буде в цьому плані простіше, тому що суперважка категорія, він, в принципі, такий боксер видний, ну, ріст, білий, що саме головне, що білий, має удар. Чимось подібний на Володимира Кличко, і манерою, і як виглядає. Тому все залежить. Якщо сьогодні навіть питання стояло перед Віктором поєдинком, що перший бій його профі-дебют мав бути в Нью-Йорку, але там програма зірвалась. Тому, ну, промоутери не будуть, він не буде домовим боксером, тільки в Німеччині боксувати. Ці бої можуть бути і в Франції, наскільки я знаю, і в Америці, і в Німеччині. Тобто, де буде можливість боксувати, там він буде проводити свої поведінки, щоб побистріше вийти на титульний поєдинок. Вихід на ринок США – це буде одне з основних завдань, тому що основні гроші там? Ну, звичайно, хто не хоче побитися в Америці. Кожен боксер, професіонал мріє в Америці побитися. Ну, і в Америці, ну, ви самі розумієте, що основні гроші в Америці. Тому. І, ну, і признання
безпосередньо професійного боксу, це також в Америці. На вашу думку, йому треба набирати ще вагу, чи 105-106 це зараз оптимально? Ну, він зараз до цього бою був дуже, можна так сказати, дуже швидкий, в хорошій формі, добре все почував. Ну, це вже його особисто з тренером. Я не є тренер, це має Віктор сам вирішити, і тренер, як в якій вазі йому бути краще, і для того, щоб бути і швидким, і, ну, і подвижним, і добре себе почувати. Кілька місяців тому було багато розмов про те, що федерація хоче знищити професійний бокс, взяти його під контроль, як так, що ми виховуємо там боксера 10-15 років, потім він кудись іде і так далі. Як на вашу думку має виглядати цей процес переходу? У зв'язку ще з тим, що зараз реформують український спорт, створення спортивних клубів і так далі. А я хотів задати запитання, що вони виховують? Кого вони виховують? Вони що безпосередньо конкретно всю команду отримують? Може там безпосередньо є якісь боксери, яким вони допомагають? Їм сьогодні держава допомагає, в першу чергу, це міністерство. Вони є боксерами штатної команди і сьогодні допомагають боксерам, які є членами національної збірної першим та другим номерам, наскільки я знаю. У них є контракти з міністерством, де вони отримують гроші. Що федерація в них вкладає? Федерація користується державними грошима, вішає на себе шапки, що вони там допомагають, чи ще щось роблять. Ну, тобто, вони щось і роблять, але сьогодні спортсмени національної збірної їздять за державні кошти, і вони показують, в першу чергу, результат для держави. І якщо вони навіть щось виграють, вони це ложать в купілку не, там, не конкретно в свою, а привозять медалі для країни. І тому їм держава за це платить гроші. Якщо хтось не розуміє, що конкретно давали Віктору федерація, то ви запитаєтеся в нього, він вам відповість. Що вони йому давали, чи що вони виховують. Це виховують кожний індивідуально свого спортсмена і боксера тренер. В них в кожного з тих боксерів, які є членами національної збірної, в них є особисті тренера, які їх виховують, які шукають людей, їм допомагали. І безпосередньо і прикордонні війська допомагають, і спортивне товариство «Динамо», і спортивні школи вищої майстерності, ДЮСША, і міністерство. Тобто, ну, а федерація може комусь і допомагає, але вони думають, що всі просто думають, що то таки федерація все допомагає. Я ж навіть переназвав таке, що товариство, хто кому що допомагає, щоб люди розуміли. Ви підтримуєте реформу українського спорту, коли створюються спортивні клуби, умовно академії. Ваша академія зможе вам там готувати там 10 боксерів різних рівнів, та а за це держава буде з вами вкладати контракт і. Звичайно. Так, тому що стосується особисто мене, я там був в тому залі, я виріс на вулиці, я знаю, кому треба допомагати і кому ця допомога потрібна. Розумієте? І я знаю, як розпорядитися тими грошима. Якщо ми сьогодні маємо повністю всю базу, платформу, ми, у мене один із найкращих залів в Західній Україні, сугубо боксерський. Я ще один зал реконструював, в якому я сам колись виріс. У нас сьогодні є два зали. Тобто в мене є своїх два зали, люди і партнери, які мені допомагають в тому в розвитку. І сьогодні вони мене просто взяли отак і викинули на вулицю і заборонили мені займатися любимою справою. Я і так жив без того, тобто я маю чим займатися. Бокс – це в мене хобі і моє життя. Ну, хотів пояснити. У вас фактично два боксери збірної були зараз, один, тобто ви Хресті Заматаєв. За час співпраці з ними, які це приблизно суми, які академія вклала цих боксерів? Ну, я про суми не хочу зараз озвучувати, тому що це є прихована інформація, я не хочу розголошувати, але це є немалі гроші, які ми допомагаємо, плюс ми допомагаємо по можливості, ми не можемо там сказати, що ми там просто їм там машини купуємо, квартири і все остальне. Ми допомагаємо на тому рівні, що ми і можемо, і їх це влаштовує. Чи відчувається вже, чи ви прогнозуєте, що може бути і тиск на Дмитра Заматаєва і його тренера? Ну, це вже, я рахую так, що це все в руках федерації боксу. Якщо вони вирішили там зі мною розправитись, там, значить будемо допомагати ще Дмитру перейти в професійний бокс. Хоча це дуже важко, тому що категорія така, ну, можна, не така популярна, ну, але ми взяли на себе ту ношу і ми його, ну, як кажуть, на вулиці не залишимо. Що я хотів би додати, що ми не тільки безпосередньо допомагаємо боксеру, ми ще й допомагаємо їхнім особистим тренерам. Крім того, я хотів додати, що якщо хтось не знає, тобто Віктора Вихреста тренер також кожен місяць отримав зарплату.
І сьогодні це не академія боксу. Академія боксу – це на базі, якої була боксерська школа. Сьогодні в мене є, з 2008 року у мене і мого партнера є компанія АК-1, яким є співвласником Петро Месишин. І ці боксери, які ми сьогодні озвучили, і їхні тренера, вони безпосередньо є на зарплаті. У нас є офіційні документи, що ми їм допомагаємо, і вони підписані. Це не є просто, що ми там штучно десь щось продаємо. У нас є офіційні папери, де ті боксери у нас і разом з тренерами є на контракті. Щодо АК-1, які плани на розвиток? Тому що з 2008 року є, але сказати, що так мега-відомий промоушен в Україні чи Європі? Ну, мега-відомий. Ми перша компанія в історії українського боксу, яка організувала бій за повноцінний титул чемпіона світу. У 2008 році, який в історії я у Львові. Ну, то якщо хтось не знає, то так, для історії. Після того ми нічого не організовували, тому що я ще був діючим спортсменом. От відкрили з 2013 року боксерську школу, яка перетворилась в академію боксу. Зараз реконструювали ще зал, якому я виріс. Ну і допомагаємо молодим. У нас є боксери, які там фіналісти, переможці України там по дітям, по молоді. Ну, на то треба час, щоб виросли свої боксери. Ну, допомагаємо хлопцям, які потребували цієї допомоги в даний момент. От ми допомагали Віктору Вихтерству і допомагаємо до сих пір Дмитру Заматаєву і розраховуємо на нього, що він попаде на Олімпійські ігри. І на завершення скажіть, що за прес-конференція і де буде в четвер? В четвер буде в Кличко Експо конференц-залі, якщо не помиляюсь, 20 лютого о 12 годині. Прес-конференція пов'язана з тою ситуацією, яка відбувається зараз в Україні стосовно дискваліфікації моєї і Олександра Ляхового.